Відстежуватимуть та контролюватимуть. У Кам'янському запустили систему комплексного екологічного моніторингу. Зараз це два стаціонарні екологічні пости. Вони оснащені сучасним обладнанням, що цілодобово слідкуватиме за станом атмосферного повітря. Географія розташування екопостів залежить від підприємства, на викиди якого він орієнтований. Подробиці далі в сюжеті. Метеостанція, два екопости та центр управління. У Кам'янському запрацювала система комплексного екологічного моніторингу. Один стаціонарний екопост із сучасним сертифікованим обладнанням відкрили на вулиці Лісопільній. Він відстежуватиме викиди Дніпровського металургійного комбінату. Другий пост розташувався на в'їзді до міста і орієнтований на викиди коксохімічних підприємств та Дніпроазоту. Этих данных достаточно для того, чтобы мы, получив их официально, они сертифицированы, могли уже обращаться в экологическую инспекцию, обращаться в прокуратуру о том, что предприятие превышает предельно допустимую концентрацию. Система екомоніторингу цілодобово досліджуватиме якість повітря в зоні промислових підприємств Кам'янського. Насамперед контролюватимуть основні показники забруднення – вміст у повітрі вуглецю, діоксиду азоту та сірки. У нас є консультанти научні, які нам видали той спектр, який потрібно для того, щоб іменно обезпечити повний аналіз того, що випускає металургійська і хімічна промисловість. Кожен житель міста може бути побачити санітарне стан нашого міста, які є перевищення, по яким параметрам. Зазначимо, екологічні пости не лише моніторитимуть якість повітря, вони відстежуватимуть поточний рівень забруднюючих речовин та фіксуватимуть перевищення. Таким чином, кажуть у міськраді, в подальшому це дозволить притягати до відповідальності підприємства, що порушують допустимі концентрації забруднюючих речовин. Можемо отримати текуще значение за 24 часа. Вот. Есть табличное значение. Красным выделяется, где превышение нормы. Вот. Также можем открыть диаграмму, график и просмотреть, в какое время у нас было превышение и насколько. З екопостів в онлайн-режимі дані передаватимуть у Центр управління моніторингом, який їх оброблятиме. Надалі інформація транслюватиметься на монітор колективного користування і відображатиметься на сайті міськради. Альона Вєтрова, Ірада Акімова, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий».